Виїжджали гонщики з водноспортивної бази «Хвиля». На період змагань вона для них стала домівкою. Розмістилися спортсмени в наметовому містечку, поряд влаштували ночівлю і для своїх ластівок. Після сну – одразу до справи. 25-кратний чемпіон України з водномоторного спорту вінничанин Анатолій Яковішенко перевіряє на готовність свого швидкісного вихра. Аби перемогти на водній трасі, радить спортсмен, зі своїм човном треба розмовляти однією мовою. Нужно родиться технічним чоловіком. Для этого очень и очень упорного труда нужно. Практически мы сами эти двигатели форсируем. Изготавливаем сами кольца поршневые, поршня сами, редуктора, винты, все в принципе. Сам собі і пілот, і механік. Це про киянина Олександра Федоренка. Чоловік готується до старту і прикручує до судна гребний гвинт. За кілька років цей любитель швидкості та екстриму відзначатиме 10-річний ювілей своєї водномоторної кар'єри. Привів мене мій друг в спорт. Він вже з дитинства, не знаю, років 25, мабуть. З 9 років, йому зараз 30 з чимось. От ми з ним познайомилися 7 років назад, я побачив, як він все займається, теж захотів і вперед. За лічені хвилини на воду вийде ще один столичний гонщик – Роман Герасименко. Перед стартом чоловік вдягає спеціальний костюм. Захисний жилет, екіпіровка, яка дозволяє гонщику захищати себе від води, яка може потрапляти в середину кокпіту. І на випадок, якщо гонщик знаходиться поза межами гідроплану, дає можливість утримуватись на воді, навіть в тому випадку, якщо втрачає свідомість пілот. Машину на воду спускають всі гуртом. Гонщик приймає спеціальну позу, гуркіт двигуна і вперед. На човні глісері розсікав хвилі хмельницький гонщик Олександр Остапов. Спортсмен розповів, напередодні старту емоції зашкалюють. Предстартові такі невеличкі хвилювання, тому що воно всіх присутнє. Ті говорять, що якщо його немає, це неправда. Всіх присутнє, воно пропадає тоді після того, як завівся мотор, тоді вже його немає. Переможця водних гонок визначала суддівська колегія. Победитель определяется по сумме двух лучших гонок, потому что по регламенту соревнований все участники принимают участие в трех гонках кольцевых в каждом классе. А вообще регламент чемпионата подразумевает определение победителя по 7 лучшим гонкам из 9, то есть на каждом этапе по 3, и мы разрешаем там, ну, всякое, это же техника, поломался мотор, не стартовал, улетел или еще что-то. 7 лучших гонок берется для определения чемпиона Украины. Тож, перемогти на цьому етапі не означало стати чемпіоном України з водномоторного спорту. Третій і заключний етап цих змагань запланований на серпень у Черкасах. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.